Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І по моєму голосу, дівчата, напевно, ви здогадуєтесь, що я трошки прихворіла. Тому навіть не знаю, коли це вийде відео і які саме будуть бренди. Ви, напевно, вже знаєте, так як прочитали назву відео. Тому залишайтесь обов'язково на моєму каналі, підтримуйте мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Обов'язково підписуйтесь на канал, так як я знаю, що багато хто з вас дивляться мої відео без підписки. Всім приємного перегляду, зустрічаємось в примірочних і гарного всім дня! І так, дівчатка, я знаходжусь в примірочній бренду H&M, і ви можете бачити, що запис звуку відбувався в примірочній, і, на жаль, YouTube заблокував відео вчора через авторські права. Тому робимо другу спробу, і сьогодні я записую вам голос за кадром. Отож, що на мені? На мені сатинова спідниця міді з цікавим принтом. Вона 100% віскоза, дуже приємна. Приємна тканина, вона на резиночці, на високу посадку, резиночка прихована, що дуже добре. На мені розмір S, сіла вона в цьому розмірі мені добре і по довжині, і по ширині. Також показую вам туфлі-човники з трендовим підбором Аміна Муаді. Напевно, він вже трошки і набрид цей підбір. І ось цю модель H&M поцупив від бренду Zara. Я вам залишу обов'язково фотографію, тому що 2 роки тому бренд Zara випустив такі туфлі-човники в різних кольорах. І ось тепер бренд H&M вирішив, що їм також потрібні ось такі туфлі-човники. А також на мені базовий бежевий кардиган. Мені подобається нейтральна фурнітура, спущена лінія плеча, V-образний виріз. Він укорочений, на мені розмір S, і цей розмір сидить на мені добре. H&M в цьому році додав бежевий колір, чорний та коричневий, і всі ці 3 кольори гарно будуть поєднуватися з цією сатиновою спідницею. Ще хотіла додати, що на сайті ось ці базові кардигани в бренді H&M з'являються щороку, і кольора там є близько 7-10 кольорів різних весняних і блакитних, і рожевих, і білих, і так далі. І цей кардиган я дівчатам в інстаграмі щороку, щосезона можу рекомендувати, тому що тут і якість, і плюс-мінус адекватна ціна. Також, дівчата, хотіла додати, я прошу вибачення за стан свого голосу. На жаль, на цьому тижні відео пішло не по плану, за рахунок того, що YouTube заблокував моє відео з оригінальною озвучкою, плюс я захворіла, і плюс мені ще додатково треба перезаписувати звук. Тому буду вдячна, щиро вдячна за вашу підтримку, лайк та коментар. Наступна позиція від бренду H&M – це трикотажний костюм в рубчик, дівчата, в дуже ніжному зефірному рожевому кольорі. Можливо, камера передасть колір трошки невірно. Показую вам спідницю, вона на мені в розмірі S. Сіла вона, в принципі, добре, але вона дуже сильно тягнеться. І зазначу, що, напевно, я взяла б її трошки більшу. Чому? Тому що я не хотіла б, щоб вона взагалі якось обтягувала стегна. І зазначу, дівчата, що сукні та спідниці з трикотажу підкреслять всі нерівності стегон. Тому звертайте на такі деталі свою увагу. Склад тканини тут, звичайно, скажімо, не дуже. 5% – це вовна, 41% – акрил та решта – поліестер. Але костюм дуже приємний, ніжний. Один сезон 100% він відпрацює. Виглядає досить непогано. І зазначу, що ось такі трикотажні костюми, дівчата, ми не носимо з туфлями-човниками без колготок. Тобто ці трикотажні костюми ми носимо або з чобітками, які заходять під спідницю, або ми носимо з такими черевиками на масивній підошві, можуть бути на шнуровці. І також зазначу, що краще обирати під такий рожевий колір черевики в такому бежевому молочному
сонячному кольорі і буде виглядати дійсно гарно, доповнивши такий образ пальтом, до прикладу, сірого кольору або бежевого кольору. Також я показую вам, що на мені светер з високою горловинкою, спущена лінія плеча, светер на мені в розмірі L, і ви можете бачити, що він сидить вільно, але мені подобається, тобто менший, напевно, я б не брала. Я люблю, щоб такі светри, джемпери сиділи вільно, нічого ніде не обтягувало тіло, тому що зазначаю, що це трикотаж, а трикотаж має таку досить погану якість, як те, що він може підкреслити якісь нерівності фігури. Тому, дівчатка, це пам'ятаємо. Обирати, звичайно, вам. Костюм на один сезон можу рекомендувати, але як базу, звичайно, він довго не прослужить. І ось тут показую наступний образ в Total Grey, тобто в сірому кольорі. Сірий колір – це наша база, сірий колір – це наш ахромат, який поєднується з будь-якими кольорами. І всі мінімалісти тепер просто зітхнули з полегшенням, так як в їхньому гардеробі однозначно є сірі речі. І ось тут я показую, що на мені. На мені укорочена куртка-сорочка, яку зараз покажу більш детальніше, а також на мені штани прямого крою. Вони в сірому кольорі та в тоненьку білу смужку. Штани на мені в розмірі, дівчата, 36. Вони сіли на мене добре, зазначу по талії, але, на жаль, на мій зріст вони закороткі. Тобто, майте собі на увазі, що якщо ви такого зросту, як я, то, на жаль, ці штани для вас не підійдуть, тому що ви можете бачити, як вони виглядають негарно, підстрелено, з підборами, так я б сказала. Ось тут я їх показую трошки ближче. Є два защіпи, дві бокові прорізні кишені. Виглядають вони досить непогано. Склад тканини, дівчата, в них такий середній. 20% віскоза, 19% акрил, а решта поліестер. І вони такі середньої щільності. Тобто вони не тоненькі, не літні, але вони і не для зимнього періоду, так як в них нема ані вовни, ані бавовни. Тобто буде в них прохолодно. Але штани виглядають гарно, якщо ви нижче мене зростом. І на сайті, дівчата, вони представлені близько 6 кольорів. Тобто кожна з вас обере свій варіант. Також показую, дівчата, куртку-сорочку в сірому такому меланжевому кольорі. Вона, дівчата, мало мірить. На мені розмір L і, в принципі, сидить вона добре. Дві накладні кишені, чорна фурнітура. Показую вам структуру тканини. І в тканині 22% – це вовна, решта – поліестер. Тобто, трошки зігрівати вона буде. Як такий базовий варіант на якийсь перехідний сезон, дійсно, можу рекомендувати. Звичайно, це не бренд Кос, не Масімо Ду, де в нас 100% вовна, але як варіант, то дійсно рекомендую придивитись. Виглядає вона досить непогано. І ось тут, дівчатка, показую вам ще топ. Такі топи я вже вам показувала неодноразово і на Ютубі, і в Інстаграмі, в різних кольорах. Бренд H&M, звичайно, взяв цю модель від американського бренду Kate. Вони перевипускають ці топи в різних кольорах уже багато сезонів. В цьому сезоні вони зробили ось ці топи в коричневому, ось такому темно-винному кольорі, чорному і ще в якомусь, наскільки пам'ятаю. Ось тут я вам показую, що я б рекомендувала цей топ заправляти в поясний виріб, щоб акцентувати талію і щоб виглядало все ось так гарно та жіночно. Топ дійсно гарний, він трошки тягнеться. На мені розмір XS, цей розмір сів мені добре. Склад тканини в нього 70% – це віскоза та 30% – поліамід. Досить непоганий склад тканини, топ приємний і трошки клюшоний рукавчик. Тому дійсно можу рекомендувати придивитись.
І остання позиція від бренду H&M – це стьобане пальто-сорочка в такому темно-синьому меланжовому кольорі. Воно більше мірить, на мені розмір XS, і по довжині рукава ви можете бачити, що сидить це пальто-сорочка добре. Показую вам структуру тканини, і верхня тканина – це 100% вовна, тобто натуральна тканина, і мені дійсно було досить тепло, поки я робила огляд та примірку. Дві бокові прорізні кишені, чорна фурнітура та два бокових розрізи. Це пальто-сорочка мені дійсно сподобалось. Для тих, хто працює в офісі та має переважно такий базовий гардероб, ця куртка-сорочка підійде гарно. Але є один мінус. На свій зріст мені не подобається довжина до коліна. Тобто, напевно, я хотіла б її або трошки коротшу. Ось тут я показую, що я хотіла б її коротшу, тобто трошки нижче моїх стегон, на одну долоню вище коліна, або ж тоді нижче, на дві долоні нижче мого коліна. Тобто така довжина не зовсім моя, мені вона не дуже сподобалась. Тому, якщо вам пальто-сорочка сподобалось, то врахуйте обов'язково мій та ваш зріст. В загальному можу дійсно рекомендувати. І ось тут показую вам туфлі-човники, які були на мені. На мені був розмір 39, і вони мені були замалі. Тобто потрібно брати на розмір більші. Приємна ціна – це еко-шкіра. Прослугують вони, можливо, недовго. І ще дівчата хотіла додати, що за рахунок оцього підбору вони не зовсім базові. Тобто ось цей підбір додає їм нотку трендовості. І зазначу, що такі бренди, як H&M та Reserved, надихають в Zara, а такі бренди, як Zara та Mango, надихаються у Prada та Miu Miu. Тобто, я знаю всі речі від Zara, Mango, Reserved і так далі, хто в які роки випускав які речі, і тому завжди знаю, хто був перший. Обов'язково залишу вам фотографію, як виглядали ці туфлі-човники у бренді Zara. Так, дівчатка, я в бренді Reserved і показую вам ось цей кардиганчик минулого тижня. Я вам його показувала в залі. Ось приміряю, на мені розмір S і сів добре, так як я й казала, він йде майже розмір в розмір. Мені подобається фурнітура. Ось так виглядає в'язочка. Дуже гарно. 95% це бавовна та 5% поліамід. Щільний, дуже хороший. І на мені джинси. І скажу, Reserved, модель оцих джинсів, також поцупив від бренду Stradivarius. У бренді Stradivarius така модель джинсів вже близько 2 років випускалася. Мені подобається однорідний синій колір. Дівчата, вони мені дуже-дуже завеликі. Я взяла розмір M, на жаль, менших не було. І вони мені, ось ви можете бачити, що дуже завеликі. Але мені подобаються ось ці стрілочки. Вони будуть гарно подовжувати силует, витягувати зріст. І вони прямого крою. І на високу посадку. Дівчатка, показує те пальто, яке показувала в залі в минулому випуску. Мені подобається довжина, на мені розмір L. В складі тканини 23% це вовна. Ось така структура. Дві бокові прорізні кишені з клапанами. І мені подобається, що воно на гудзиках. І бачите, гудзики приховані. Ось так. Приховані. Мені це подобається. Широкий розрізний ласка. І зазначу, на мені розмір L. І ви можете бачити, що плече трошки збільшене, але менший розмір я б не брала.
на мій зріст, мені подобається довжина, мені подобається, як вони сіли, як пальто сіло по плечикам, і подобається довжина рукава. Як варіант, можу дійсно рекомендувати. Є розпірка, яку ми не забуваємо, дівчата, розрізати. Так, більша частина тут синтетика, звичайно, але як для резерву, то виглядає вона досить гідно. І таке середньої важкості, тобто не важке і не надто легке. Має підкладку, зроблено всередині до стекла. Ось так виглядає. Дівчатка, хто просив примірку, будь ласка. Обов'язково коментуйте, що вам сподобалось найбільше з цього відео. Обов'язково пишіть, яку тему робимо наступного відео. Дівчатка, наступна позиція. Ось та дуплянка, яку я вам показувала в залі бренду Reserved. І ось я все ж таки вирішила вам приміряти в чорному кольорі. Скажу відразу, що це і верхня частина, і нижня частина – це все 100% поліестер, тобто синтетичні тканини, дві бокові прорізні кишені і спущена лінія плеча, і вона на мені в розмірі М. По довжині рукава сидить вона наче добре. Ось так. Ось так по довжині. Так, дівчатка, наступна річ. Цікава річ, наче бомбер з овчинки, але це 100% поліестер. Показую вам цю річ тільки через те, що, можливо, хтось дивився такий бомбер на сайті. Стійка комірець, він на гудзиках, досить така щільна оця овчинка. Звісно, що це все синтетика. По нижньому краю є резиночка. І ось такі великі накладні кишені. Дівчата, відразу хочу замітити, що на мені розмір М, довжина рукава закоротка, спущена лінія плеча, і мені не подобається довжина на мій зріст. Тобто, якщо ви нижче мене з ростом, то розмір М вам підійде краще. Чому? Тому що він сяде нижче ваших стегон. Мені ось якраз по стегна, і це мені не подобається. До речі, зазначу, що ось ці кишені візуально будуть вас збільшувати. Тому, якщо б ви не хотіли збільшуватись в цій зоні, то, напевно, таку бомберку з овчинки я б не рекомендувала. Тобто, на мій зріст, якщо ви зростом, як я, то треба брати розмір L і не менше. На перший погляд, наче непогана, але, на жаль, це все 100% поліестер. І за деякий час вона виглядати буде не надто гарно. Є підкладка, і вона така досить щільна. І так, дівчатка, я вже в бренді Massimo Dutti, і на мені дуже гарне пальто-тренч, широкий розрізний лацкан, є пасок, пальто двобортне, дві накладні кишені. І ось ви можете бачити, що в ньому є ось такі детальки, наче в тренча. Ось тут така штучка, як в тренча. Він двобортний, склад тканини в нього 69%. Це вовна, решта поліестер. Він такий приємна така структура. Показую більш детально. Дуже-дуже гарний синій колір. Він не яскраво блакитний, можливо, камера передає невірно. Він такий дуже благородний синій колір. І це мені подобається. Зазначу, на мені розмір М, по плечам він сидить добре, але я б сказала, на мій зріст за короткі рукава. Тому, напевно, я хотіла б на свій зріст його трошки довше. Тому взяла б його в розмірі L.
Зараз розтіпну його і покажу. Ось так. Досить, воно таке досить широке. І, дівчата, зверніть свою увагу, що накладні кишені в районі ваших стегон візуально будуть збільшувати цю зону. Тому, якщо ви дівчина-жінка з об'ємними стегнами, то будьте обережними з такими пальто, які мають кишені в районі ваших стегон, для того, щоб не збільшувати собі стегна та не додавати зайвого об'єму. Бачите, є двобортна застібка і підкладки немає. Досить таке тепле, мені вже жаркувато, так як тут 69% вовни. Дуже гарний благородний колір і підкладки немає. Єдине, що звичайно, це не на надто прохолодну осінь, а на таку більш теплу осінь та весну. Так, дівчатка, наступне пальто. Таке воно, знаєте, колір тауповий, двобортне пальто, чорна фурнітура. Також звертаю вашу увагу, що є прорізні кишені з клапанами, і з клапанами кишені мають ті ж правила, що і накладні кишені, ті, про які я вам говорила ось в цьому пальто. Воно на мені також в розмірі М, і по довжині воно схоже на ось це синеньке. Лацкан трошки вужчий. На мені розмір також М, і по плечам воно сидить добре, і по довжині рукава плюс-мінус добре. Єдине, що воно ще трошки тонше, в ньому тільки 59% вовни, решта поліестер. Покажу більш детально. Камера, напевно, передає невірно колір, дівчата, він такий тавповий. І не сірий, і не бежевий. Ну, колір гарний, благородний колір. Також звертайте свою увагу, що двобортна застібка завжди робить вам акцент на зоні животика. Тобто, якщо б ви не хотіли збільшувати ось цю зону, то краще обирайте пальто та блейзери з однобортною застібкою. Тобто, де є тільки один ряд гудзиків. Також вам покажу чобітки. Гарні чобітки, схожі на американський бренд Kate. Маленький підбір Kitten Heel. Єдине, що знаєте, ось тут спереді, ось ви можете бачити, як стоять мої пальчики. І трошки вони так жмуть, тобто вони на дуже вузьку ніжку. Хороша довжина, висота їх майже під коліно, гарна шкіра, мені не сподобалось, дуже зручненькі, на мені розмір 39 і потрібно брати більші в розмірі 40, тому що дуже-дуже, ось ви можете бачити, як мої пальчики проглядаються, тобто вони дуже вузенькі і зазначу, у мене дуже вузенька ніжка. Також є розбірка, яка вже розрізана. Так, дівчатка, і наступне пальто на мені в дуже приємному сірому кольорі. Також він такий, знаєте, сіро-тауповий. І у нього структура тканини трошки гладша, аніж у двох попередніх. Ось, дивіться, бачите, вони такі ворсисті. Бачите? А ось ця структура більш гладша. І в складі тканини цього пальто вже 70% вовни, а решта поліестер. Це пальто по структурі трошки мені напоминає моє сіре пальто. Широкий розрізний лацкан, такий досить об'ємний. І, дівчата, зазначу, що вибір пальто – це дуже важлива тема. Чому? Тому що ось такий широкий лацкан, якщо у вас невеличкі груди, то буде цю зону гарно
трошки збільшувати. Якщо ж у вас великий об'єм грудей, то обирайте більш, так скажемо, тонший лацкан для того, щоб додатково не збільшувати собі зону грудей. Такий досить широкий, масивний пасок, дві прорізні кишені, є також висока розпірка. І зазначу на мені розмір S по плечам. Цей розмір сидить добре, але по довжині рукава і по довжині самого пальто я все ж таки хотіла б, щоб воно було трошки більше. Тому на свій зріст, а всі мої параметри, як завжди, будуть в описі під відео, дівчата, я хотіла б його в розмірі M. І зазначу, що застібок воно жодних немає. Покажу більш структуру. І воно має підкладку. Дуже крута підкладка. І таке пальто можна буде одягати і в більш прохолодну осінь. Ну, 100% нагадує моє сіре пальто. Всі три пальто, дівчата, дійсно можу рекомендувати. Але дотримуйтесь тих моїх рекомендацій, які я вам говорила. На рахунок кишень, на рахунок широкого лацкана. І зазначу, що якщо я візьму розмір M, то трошки буде ще більше збільшене плече. І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Benetton. І скажу так, що тут так само я повинна перезаписати голос за кадром. Чому? Тому що, напевно, через Benetton мене YouTube і заблочив. Тому що музика лунала дуже-дуже гучно. Тому відео потребує дуже сильно вашої підтримки. Отож, розбираємо, що на мені. Пальто в дуже гарному кольорі Camel. Воно на мені в розмірі 40. Хороша довжина на мій зріст. Трошки спущена лінія плеча в цьому розмірі. Позаду є розпірка, а також пальто на підкладці, що добре, тому що таке пальто можна буде носити в більш прохолодну осінь. Склад тканини в нього такий середній, 51% це вовна, 43% поліестер, а там далі нейлон та акрил. А також дві накладні кишені. Про кишені, дівчата, сьогодні я вам вже розповідала, тому повторюватись не буду. Мені подобається, що пальто однобортне, подобається не надто широкий лацкан, в принципі, як варіант можу рекомендувати, але якщо поєднувати з пальто від бренду Massimo Dutti, то все ж таки я б віддала свій голос за ті пальто від Massimo Dutti. Там і трошки склад тканини кращий, все ж таки тут тільки 51% вовни, а ціна така, як в Massimo Dutti. І наступна річ, яку можу рекомендувати від бренду Benetton, це пуловер з відкидним комірцем, спущена лінія плеча і пуловер маломірить. На мені розмір L і в цьому розмірі по довжині рукава ви можете бачити, що сидить пуловер добре. Зазначу, що він такої середньої щільності, така тонесенька рівна в'язка, виглядає гарно і камера, напевно, неправильно трохи передає колір. Колір такий дуже гарний, насичений. Зелений. І зазначу, що всі джемпери, пуловери, светрики в бренді Benetton ви можете придбати в декількох кольорах. Тобто кожна з вас зможе обрати собі потрібний колір. Склад тканини тут дуже чудовий. 80% це вовна та 20% нейлон. Склад просто неймовірно чудовий. Мені було дуже-дуже тепло, приміряючи ось цей пуловер. Тому дійсно його можу рекомендувати придивитися. І, дівчата, не забувайте, що всі мої параметри та всі посилання на всі речі, які я сьогодні показала, як завжди, будуть в описі під відео.
ще одну річ, яку можу рекомендувати від бренду Benetton, це базовий такий темно-сіро-меланжовий джемпер, два бокових розрізи, спущена лінія плеча. Він на мені в такому спареному розмірі LXL і сидить він добре, тобто менше я б не брала. Дуже приємний, склад тканини в нього такий, як і в попереднього, 80% це вовна та 20% нейлон. В принципі, така базова річ, особливо для тих, хто працює в офісі, в банку, тобто це така хороша базова річ на кожен день. І так само, як і попередній пуловер, цей джемпер представлений на сайті в різних дівчата-кольорах, тобто кожна з вас обере собі потрібний колір. Також дійсно можу рекомендувати. І зазначу, що він такої ж самої середньої щільності, тобто він не надто такий товстий та щільний, тому якщо б ви хотіли поєднувати такий джемпер з сорочкою, то все ж таки я б рекомендувала придивитися до більш щільніших джемперів або пуловерів. Дівчатка, на цьому я буду закінчувати свій шопінг-влог. Надіюсь, він вам сподобався. Обов'язково коментуйте, що сподобалось найбільше. Обов'язково коментуйте, що ще для вас знімати в період осені та зими. Я хочу бути максимально корисною для вас. Також всім велике дякую, хто додивився відео до кінця. Всім велике дякую за підписку, за лайк та коментар. А також щира подяка за підтримку. Всім гарного дня, всім спокійних вихідних, всім па-па-па-па.